Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. А з вами український історик та журналіст Ігор Шовець. Наш шановний президент Володимир Олександрович Зеленський об'явив хрестовий похід проти корупції та хабарництва. Корупція, хабарництво буде прирівнюватися до державної зради, і чиновників, і усіх корупціонерів з державних структур будуть ще садити на великі сроки. Особисто я підтримую цю ініціативу нашого шановного президента Володимира Олександровича Зеленського. І по інсайдерській інформації, яка мені надійшла з правоохоронних органів Сокирянщини, Чернівецької області, першим, хто піде за корупцію в Сокирянському районі, буде мер Новодністровська пані Наталя Олександрівна Цимбалюк. По інсайдерській інформації, її закриють усі ЗО. Ви скажете, за що? У неї стаття за, як кажуть кримінальники на жаргоні, вимагалово в складі груп. Вона в складі групи з трьох чоловік, вимагалово підприємця, начебто місцевого міста Новодністровськ, 10 тисяч доларів. І справа тягнеться вже другий рік. Справа ходить з суду в суд, хтось хворіє, хтось не приїжджає, і пані Наталя Олександрівна Цимбалюк на свободі. Скажете, чому вона на свободі? Я вам скажу просто, тому що вона не продала весь Новодністровськ. От зараз пані Наталя Олександрівна Цимбалюк продасть базар з землею, який вона потроху розпродає, продасть базар з землею, продасть ще заправочки під землю, плануються нові заправки Новодністровські, земельку продасть, насосну, все спродасть, і тоді ті, хто за нею, смикають її за ниточки, як ляльку, просто закриють її в СІЗО. Все. Вона вже стане їм непотрібна. Після продажу базара, ще землі, насосної, ще дечого, Цимбалюк своїм кукловодам буде непотрібна. І вони дадуть команду ФАС місцевим правоохоронцям, ті її закриють у СІЗО, а стаття в неї вже висить 2 роки, карна справа 2 роки в судах. Все, крапка. Людина потрібна, поки вона потрібна, а пані Наталя Цимбалюк на свободі тільки тому, що вона ще не все продала в місті Новодністровську. Коли вона продасть все, її закриють у СІЗО. Крапка. Ось така інсайдерська інформація надійшла від мене, від моїх джерел в правоохоронних органах Сокирянщини. Я її опубліковую. Саме головне в житті – мати чисту совість і жити чесно. Так, хай бідно, але чесно. І спати спокійно, не боятися. А як буде зараз спати пані Наталя Цимбалюк, я не знаю. Я думаю, вона спить неспокійно, незважаючи на свої мільйонні статки, які вона нажила на крові під час війни. З вами Ігор Швець, сокиряни Чернівецької області. До нових зустрічей!